Шалом і ласкаво просимо на програму Ві Хавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух і з сьогоднішнім уроком людям властиво творити саме це ми робимо і побачимо родину, людину, яка будує будинок, інакше кажучи, будує своє життя. І питання, яке нам слід собі поставити, вивчаючи письмо. Чи будуємо ми належним чином? Якщо ми хочемо побудувати належним чином, знаєте, з чого це починається? Відповідь із міцного фундаменту. Хоч би хто чув зараз мій голос, ви намагаєтеся чогось досягти. Доки люди живі, вони намагаються досягати, вони щось роблять. Вони чогось хочуть. Вони будують своє життя. Але ось сумна реальність: Більшість людей будують своє життя на хибній основі. А до чого це веде? В остаточному підсумку це веде до погибелі. Іншими словами, настане час коли буде суд. Бог діятиме в цьому світі. І те, що йому до вподоби, буде очищене. Те, що ми будуємо, недосконале. Але якщо ми будуємо на правильній основі, то Бог заповнить те, чого бракує. Він зробить це досконалим. і суд матиме позитивний результат. Але є й інший варіант. І цей варіант буде для більшості людей. А саме більшість людей відкинули істину Бога, і вони не будують на Божому слові. Основою життя таких людей не є Месія Єшуа, а тому основа їхнього життя. Не є твердою, не є правильною. Тож дозвольте мені поставити вам запитання на чому ви будуєте своє життя? Більшість людей будують своє життя на тому, чого вони намагаються досягти. і ось один з найбільших обманів. я часто навчаю про це, але повторю ще раз. І ось цей обман. Більшість людей були хибно навчені що Бог має допомагати мені. Боже, я маю призначення, я маю бажання, маю мету, ось чому я в цьому світі. Але ви знаєте, хто вклав таку мету, таке призначення в їхній розум? Дуже часто той, хто дає такі мрії, це ворог. Диявол і Він використовує ці мрії, щоб повести нас із правильного шляху. Отже, ми будуємо своє життя, намагаючись чогось досягти. Але це не те, чого хоче Бог, це не є результатом Божого об'явлення. І з цієї причини ми будуємо на тому, що є неправильною основою. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною в Євангелію від Матвія, сьомий розділ. Ми підходимо до кінця. Нагірної проповіді. І так було визначено те, що Єшуа вибрав сказати на завершення свого послання. Отже, подивіться разом зі мною, 24-й вірш. Євангеліє від Матвія, 7-й розділ, 24-й вірш. Єшуа каже: отож, кожен хто слухає цих моїх слів. Ось ці слова тут. Зверніть увагу, що він каже в дуже визначених термінах. Він каже: кожен одна з дурниць, які людина може думати про себе, це те, що якимось чином вона є винятком із правила. Кажучи про правило, я тут маю на увазі духовну істину той лад, який установив Бог. Ніхто, ніхто, ніхто. Не є винятком із цього правила. Ця істина стосується всіх людей. Не має значення хто ви, чоловік, жінка, єврей, поганин. неважливо, з якої ви етнічної групи, якої ви національності. ця істина стосується вас, і ніяких винятків немає. І дозвольте мені поділитися з вами про те, що ці кілька віршів, які ми розглянемо сьогодні, якщо ви вивчите їх і застосуєте їхню істину до свого життя, ви вічно радітимете, що зробили так. а інакше ви матимете вічну погибель. Він каже 24-й вірш. Отож, кожен хто слухає. Цих моїх слів і ось ключовий момент не лише слухає, але він каже і виконує їх. і ось нам треба щось зрозуміти. Якщо я хочу мати життя, яке воістину задовольнятиме мене досягатиме того, чого хоче Бог, щоб я досяг. життя, яке не буде незначним, багато людей будують життя, яке наприкінці. Коли настане Божий суд, а він настане, тоді ці люди побачать, що те, в що вони вклалися, те, заради чого працювали, те, чого вони досягли. Зараз вони на це дивляться, з погляду темряви, дивляться, будучи обдуреними, і кажуть, я так добре зробив, я так багато чого досяг, і я задоволений собою. Але що буде далі? Буде божий суд. Бог дасть у лад. він зробить перехід, після якого встановить своє царство. І все, заради чого ви працювали, все, що ви робили, в одну мить каже письмо. Прочитайте книгу об'явлення. Як оком змигнути, все це буде зруйновано. Не працюйте заради того, що не має значимості, яка пробуває. Згадайте царя Соломона, мелех Шломо, наймудрішу людину з усіх, і його книга одна з найважливіших у Біблії для будівництва життя, яке буде значним, а не незначним. Це книга Кохелет або книга «Еклізіаст». І Соломон каже, що він мав можливість, він мав ресурси, він мав владу. Він був царем, він був багатим і міг зробити все, що хотів. Він каже, що до моєї руки я не утримував від неї не утримував нічого, чого хотів. Що він каже? Він каже про все це. І ніхто, ніхто не мав стільки можливостей, стільки волі, стільки здатності, скільки Соломон. і він каже: всі ці речі, які я зробив, те, чого ви, можливо, так бажаєте. те, чого хочете досягти. Соломон усе це зробив. і що він про це сказав? наймарніша марнота це означає щось незначне. Багато хто з нас працює, ми працюємо і працюємо багато. Ми жертвуємо багато чим, але в остаточному підсумку усе це виявиться незначним, марним. Воно не буде тим, що матиме вічну значимість, якщо не слухатимемо того, що Месія каже в письмі. Продовжимо. Він каже в 25-му вірші. Повернімося до 24-го. Він каже, хто слухає цих моїх слів і виконує їх. Подібний. 24-й вірш Подібний до чоловіка, розумного. Що ж, зверніть увагу на це слово це незвичайне слово, яке позначає мудрість, А це грецьке слово означає мислення, Мислення, засноване на божому об'явленні. Тобто ви чуєте Боже об'явлення. А де вам почути Боже об'явлення? В одному і тільки в одному місці, в письмі. Дурна людина ігнорує цю книгу. Мудра людина бажає читати, вона цінує її, вона читає її і не лише читає, а й застосовує об'явлення в своєму житті. Слово стає джерелом інструкцією. Для творення життя для будівництва на правильній основі. Подивіться другу половину 24-го вірша. Він каже: хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував цей вислів, ця ідіома означає, побудував своє життя, свою родину. Зауважте, що тут сказано, на камені. Тут стоїть визначений артикль слово камінь у цій книзі. Пізніше ми побачимо, що воно стосується Євангелії. Основа життя такої людини євангельське послання, і через Євангелію ваше життя буде назавжди змінене. Воно набуде іншої характеристики. Ви дивитиметеся на все з іншої перспективи, з іншого погляду. і ви почнете діяти та поводитися. робити справи так, що закладатимете підґрунтя таке підґрунтя. і ось слово на якому я хочу зробити акцент. таке підґрунтя завдяки якому ваш будинок Ваше життя, те, що ви будуєте, вистоїть для того, щоб і ось інше слово перемогти. розумієте, через письмо та послання Месії ми вистоїмо і ми переможемо, подолаємо руйнування цього світу. І одержимо проживання вічне проживання у Божому царстві. Якщо ви не віруючий, вам треба зупинитися і подумати, чи не приносять усі ці істини викриття в моє життя? Божий дух просто зараз каже мені і мені необхідно зробити в своєму житті зміну. Мені необхідно приділити увагу не моїм словам, а словам письма. Одне з наймудрішого, що ви можете робити, це читати цю книгу, але перш ніж її читати, зробіть дещо. Помоліться. Помоліться так, о Боже, допоможи мені зрозуміти Твоє слово, Твоє об'явлення для мого життя, щоб мені будувати життя, бажане тобі, яке матиме зв'язок з вічністю та царством. Отже, Месія каже про мислячу людину, чоловіка або жінку. Він мислить так, що будує свій будинок на камені, 25-й вірш. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася. Йдеться про бурі і слово річки краще перекласти як потоп. І ось це слово. Я записав, це грецьке слово шітафон. Я записав, і знаєте чому? Шітафон щитафон означає потоп, який приходить і змітає все, він досить, досить руйнівний. Інша справа, коли ваш будинок просто заливає водою від повені, то якісь речі намокають. що ж багато чого можна потім висушити і зберегти. Але коли приходить потоп, він руйнує, змітає ваш будинок. Ось про що тут ідеться дощ, повінь приходять, і зауважте, що він тут каже. І буря знялася, і надіймо, той кинулась. Ось реальність, яку нам з вами треба усвідомлювати. Є протистояння, є духовні атаки? ми побачимо, настають події останніх часів. якщо наше життя не побудоване, якщо воно не стверджене, не засноване на істині, на цьому камені, на євангельському посланні, на об'явлені письма? Що станеться? Якщо воно стверджене на письмі, то буде перемога. Що каже письмо? Будинок не впав. А чому він не впав? Він був заснований, стверджений, побудований на камені. 26-й вірш. У 26-му вірші ми бачимо протилежний варіант. І це про людину, яка не будує свого життя, не стверджує своє існування на Божому об'явленні. Що кажуть такі люди? Я сам прийматиму рішення, я виберу свій шлях, я побудую своє життя таким, як хочу я. Що ж, ви гадаєте, що ці рішення приймаєте ви, але дозвольте мені сказати вам, ви знаєте, хто насправді їх приймає? Ворог, коли ворог досягає того, що ви не покладаєтеся на об'явлення письма, на Божу істину, тоді він і розпоряджається вашим життям. Ви можете думати, це я розпоряджаюся своїм життям, але ви обдурені. Розумієте, є тільки два варіанти. Згадайте, як я сказав, Бог є Богом дихотомії. Він каже про життя та смерть, благословіння та прокляття, правильне та неправильне, добро та зло, світло та темряву. Ось що ми бачимо в письмі. І коли ви кажете ні, Божому об'явленню, коли ви не під владою Бога. Тоді ви під владою ворога, диявола, і ось що він вам каже. Каже просто зараз це дурниці, це неправда. Він скаже, мене не існує, цього він і хоче. Якщо йому вдасться влаштувати так. Що ви не готові до його дій. Якщо заперечуєте його існування, гадайте, що він казковий персонаж, тоді диявол може панувати над вами і вести вас до погибелі. Згадайте, я неодноразово казав, що слово хасатан означає супротивник, чому його називають супротивником? Бо він любить приносити лихо у ваше життя. А що робить Бог? Бог хоче бути благословінням для вас. Бог хоче, щоб ви мали життя і життя з достатком, але це можливо тільки коли ви відгукуєтеся на Його слово, коли будуєте своє життя на правильній основі. Зауважте, що письмо каже про того, хто чує, але не слухає. Месія каже: а кожен, хто слухає цих моїх слів, та їх не виконує, поставте собі запитання: чи справді я виконую слова Єшуа? те, чого навчав Христос, те, що сказано в месіанському об'явленні, яке я тримаю в руках, чи виконую я його Бо якщо ні, то ось чого вам очікувати, це обіцянка від Бога. Зрозумійте, це серйозно йдеться про ваше життя. І є, хтось є ворог, який хоче занапастити ваше життя. В найдорогоцінніше, що ви маєте, в ваше життя, ворог хоче принести лихо. і зрозумійте, коли ви кажете ні, Божій істині, ось що ви робите. Ви запрошуєте в своє життя ворога. Ось чому Месія каже. Знову подивіться наш текст. 26-й вірш а кожен жодних винятків. Пам'ятайте, в Божих правилах ні для кого немає винятків. А кожен, хто слухає цих моїх слів, ви чуєте їх зараз, та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного. Дурного і пам'ятайте, є мисляча людина, і є дурна людина, а слово дурість каже про того, хто знає, як треба. Але не робить так. Я можу вам сказати, багато разів, коли я відкидав Божі справи, коли щось робив, приймав рішення сам, брав керівництво своїм життям на себе, я шкодував про це я знав, що так робити не треба, але робив ось що означає це слово. у формі діє слова. Це слово означає. Ось що. позбавлене сили. Чому згадайте, що я сказав раніше? Коли ви будуєте на правильній основі, що ви робите, ви перемагаєте, ви маєте силу перемагати. А коли ви чините нерозумно, згадайте, нам уже траплялося це слово у п'ятому розділі Євангелії від Матвія, де сказано: якщо ж сіль втратить силу, буквально якщо сіль стає дурною, ніхто так не перекладає, але це те саме слово. Коли ми чинимо нерозумно, коли ми кажемо ні Божим справам. Ми тим самим послабляємо себе. Цього часу приходить ворог і завдає удару. Ось чому Месія каже, Дивіться дуже уважно. він каже: а кожен хто слухає цих моїх слів, та їх не виконує, подібний до чоловіка, того необачного, що свій дім збудував, кожен живучи, будує, але в цьому разі. Людина побудувала не на камені, а на піску нерозумно будувати на такому місці. І ось знову відбувається те саме. Пішов дощ. Прийшла повінь, знялася буря і вдарила. Тут інше слово, сильніше слово вдарила. Вдарила по тому будинку. І ось що сталося. Про перший будинок сказано, що він не впав, він переміг, але тут, оскільки сили він не має, він упав і зверніть увагу на те, що тут сказано. І велика була та руїна його, його падіння. Майте на увазі, ось що. Коли Бог каже про щось велике і в цьому разі величезне, величезне руйнування. Не станьте частиною цього. Зробіть присвяту Богові зараз. Сказавши, я сповідую свої гріхи. Я шкодую, я прошу пробачення за те, що не сприймав твого слова серйозно. що будував на своїй основі, а ця основа хиткий пісок. багато людей не розуміють, що вони тонуть у цьому світі. Коли питаєш у когось як справи. Дуже часто люди відповідають так, так, нічого. така людина не ходить у помазані Святого Духа. люди, які ходять у помазані Святого Духа, це не ті, хто зводить кінці з кінцями, виживає, аби як тримається на плаву. Ні, той, хто ходить у помазані Святого Духа, живе в достатку. В достатку добрих плодів. Добрих справ. Отже, Месія каже: коли ви робите немудрий вибір, буде велике руйнування. 28-й вірш. І ото як Ісус закінчив ці слова. Закінчив слова народ, що тут сказано? То народ дивувався з науки Його. Чому вона була такою практичною? вони знали, що він навчав цього не так, що. Хтось розповів мені про це, але що тут сказано? Дуже важливі слова. Щодо науки, навчав він їх як можна владний. Грецьке слово влада екскусія Яке чудово слово екскусія. Що воно означає? Воно справді означає владу, але також і силу. Ці дві речі розкривають важливу духовну істину. Коли ми живемо і застосовуємо слова Месії до свого життя, це дає нам владу над ворогом. Він вже не має права панувати наді мною. Він вже не має права робити зі мною те, що він хоче. Його вплив, бо слово екскусія також означає силу. Його сила вже не більша за мою. Чому? Ось відповідь, бо я ходжу в помазанні. Зрозумійте біблійний принцип? Є нерозривний зв'язок, точна кореляція, між прийняттям істини письма та прийняттям сили помазання Святого Духа. Ці дві речі завжди, завжди йдуть разом, а без сили, без помазання Святого Духа не буде, і про це ми дуже часто кажемо. ця істина тори в першому розділі книги буття без дії Святого Духа. Який живе в вас, ви не зможете знайти у вашому житті Божого ладу. Розумієте, саме Божий лад дає мир, який перевершує будь-яке розуміння, що це означає. Цей Божий лад приходить через помазання Святого Духа, а Святий Дух, ми про це казали в Євангелії від Івана: він є духом істини, він навчить нас усієї праведності, того, що праведно в Божих очах, щоб нам демонструвати це, і ось де ми маємо впевненість, мир, достаток. І знаєте, що ще? Ми маємо радість, письмо відкриває нам. Якщо я хочу побудувати життя радості, і ця радість ґрунтується не на світських обставинах, але ця радість не має значення, що відбувається в світі, які події, але через упевненість через упевненість у Божому царстві. Я знаю, те, що відбувається тут, можливо, погане, можливо, воно важке, можливо, болісне, але я знаю, що воно тимчасове. І що каже Павло? Він каже нам, що знає, і він каже: Я не думаю, що варто навіть порівнювати. Що? Нинішні негаразди навіть не варті того, щоб їх порівнювати з чим з майбутньою славою, яку ми маємо. І це обітниця про царство, реальність царства, майбутня слава, яку ми маємо в месії Єшуа. Що він має на увазі, кажучи в Месії Єшуа, що наше життя побудоване на правильній основі, на Його слові і зводиться це ось до чого. Що ви збираєтеся робити зі своїм життям? Що ви будуєте? Як ви будуєте? Де ви будуєте? Та яких інструкцій ви додержуєтеся, будуючи своє життя? Більшість людей роблять що пускають життя на самоплив. Вони приймають рішення, аби як імпульсивно приходить ситуація, і вони кажуть, ну зроблю ось так, і рішення завжди завжди неправильне. Чому Засвойте біблійну істину? ви ніколи не натрапляєте на Божу волю. Ніколи так не буває. Перебувати в Божій волі. Це усвідомлене рішення, основа розуміння Божої істини і застосування її до свого життя. А коли ви робите по-своєму, ви ніколи не ходите в істині. Істина відкривається, вона дається і її необхідно прийняти. ось чому якщо ви не цікавитеся цією книгою, якщо не прийняли євангельське послання. Ви прирікаєте себе на життя великого руйнування, і слово руйнування пов'язане з утратою, збитком, невдачею. Багато людей будують своє життя так, що в підсумку вони залишаються невдахами на всю вічність. Не турбуйтеся про це коротке, тимчасове перебування в цьому світі. Будьте переможцем, переможцем у Божому Царстві. Нагірна проповідь, потужний інструмент зміни життя. Що ж, час закінчився, до зустрічі наступного тижня, і я бажаю вам ходити в істині, шалом із Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня, о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним, шалом з Ізраїлю!